Вітаємо всіх на каналі Транс Агромаркет. Сьогодні ми приїхали на Черкащину. Позаду нас трактор Юта NLX 1404. На ньому сьогодні будемо проводити друге ТО. Як бачите, наша сервісна служба вже також на місці. Давайте підійдемо до сервісного інженера, і він детальніше далі розповість нам, які роботи будуть проводитись. Ось Сергій, представник нашої сервісної служби, зараз він більш детально вже розповість вам про роботи, які сьогодні будуть проводитися. Доброго дня. Проводимо ТО-2. Це найбільш, саме найдорожче ТО в цьому тракторі. Проводимо заміну повітряного фільтра, заміну оливового двигуні, фільтра оливного, фільтра тонкої очистки на паливо, заміна в трансмісії оливи, заміна оливи в гідравліці, все, що потрібно для другого ТО. Вже злили з двигуна масло, і зараз відбувається заміна паливних фільтрів. Ось зараз поставимо нові, далі процес побачите відео. Для того, щоб не закачувати паливо з системи відразу фільтра, трошки доливаємо солярки. Підказує наш сервісний інженер, щоб прискорити процес роботи. Проводимо заміну масляного фільтра. Перед цим протираємо площину, щоб не було ніяких підтікань. Відразу додам те, що фільтр встановлюємо не аналоговий і не по заміні, а оригінальний фільтр заводський встановлюємо на трактор, поки ми несемо на нього гарантію і ми його обслуговуємо, відповідно ставимо оригінальні запасні частини від заводу. Для ТО-2 потрібно замінити оливо в трансмісії. Тут у нас 3 каністри їх. І 4 каністри, це теж трансмісія, і 4 каністри 46-го масла 80 літрів в гідравліку, гідравлічну систему. Заливаємо оливу в двигун. Поки Сергій заливає оливу в двигун, давайте нагадаємо вам, що це Юта NLX 1404, 140 кінських сил потужності, трактор у нас 23-го року, максимальній комплектації, яка йде на 23-й рік. Як бачите, трактор у нас в робочому стані, вчора тільки виїхав з Оренки, пішли назад. Ось таким чотирикорпусний Лемкін він агрегатується. Ширина захвату зараз на дану погоду і натяжки з грунту зробили 1,20 м, тобто у нас по 30 см корпус. Ну, і для тих, хто звик бачити у нас вимиті трактори на ютубі, спеціально для вас, як бачите, трактор в робочому стані. Так от, до нас підійшов Анатолій, власник трактора, хоче дати декілька
скажімо так, порад власникам і майбутнім власникам цих тракторів. І зробимо примітку. Зараз вже 4 корпуса по 35 см. Нас переставлено, виходить, що коли були тяжчі ґрунти і більш мерзла земля, то працювали 4 корпуса на 30 см. Анатолій, давайте його привітаємо. Послухаємо вашу думку. Ну, що я можу сказати? Цією маркою, моделлю трактора я дуже задоволений. У мене був трактор WTO 1054. Він в мене працював дуже надійно, без, як сказати, без поломок. І працював день і ніч, виконував всі роботи, оприскування посів, культивацію, оранка. Я був дуже ним задоволений, і через це я вирішив купити слідуючого трактора, зупинився на такий самий... Знову ж на Юто. Да, на Юто. І, ну, взяв вже потужнішого трактора, 140 кінських сил. Я ним задоволений, запас потужності в нього великий, виконує він роботу свою чудову. І що хочу сказати, трактор надійний. Ціна, якість в ньому відповідає тому. А на 10, на 10, вибачайте, що пробив, на 10.54 у вас скільки мотогодин? 2000 мотогодин. Ну, 2000 нарікань, в принципі, ніяких немає. Немає, він в мене, да, він мене працює день і ніч, і все, вже зранку він поїхав в воронку. Трактор надійний, економний. Я рекомендую, хто хоче перейти від якихось інших тракторів, можу порекомендувати такий трактор. І пораду ви хотіли ще стосовно правої дверки. Якщо немає амортизатора на правій дверці, порада — не відкривайте, бо може бути великий вітер і закінчиться тим, що дверка буде розбита. Таке сталося в мене. Хотів поправити дзеркало, кінчилося розбитою дверкою. Дякуючи фірмі Трансагромаркет, в них всі запчастини є вчасно. Хлопці допомогли мені, виручили, і трактор пішов знову. Ви ж сюди вже амортизатор також поставили. Так, да, амортизатор є, але ще не поставили сюди амортизатор ще. Анатолій... щоб уже це не повторилося. Так, да, Анатолій ще хоче додати вже цю металеву планку, ручку, яка йде як на лівій двері до моєї. В плані зробити, щоб не було. Ну так, да, щоб була повністю як і ліва, скажімо так, з максимальним функціоналом. Ну, ми її замовимо. Замовимо вона, я думаю, до кінця зими точно прийде, так що навесно вже з нею поїдете в роботу. Я хотів купити, чесно кажучи, 130-го, але подивився, зв'язався з менеджерами, не пам'ятаю, чи з Максимом, чи з Андрієм. Вони мені показали свій трактор, я порівняв з тими моделями. Мені цей трактор більше сподобався. Чим він сподобався? Що є понижаючий редуктор. Є понижаючий редуктор в тракторі, відеокамера, включення ВОМа вже з кабіни в порівнянні з тими тракторами. Я зупинився на цьому тракторі. Покамість не жалкую. Ну і таке ще питання, скажімо так, стандартне. Чому зупинили саме на нашій компанії? На вашій компанії зупинився, по-перше, ну основне, я так не буду розказувати, що перше, зупинився чому, що сподобалася ця модель в порівнянні з іншими. Ця модель більш має функціональність, більш доукомплектована, більш продумана. І що вона новіша 23-го року. Ну так, да, це так, зробимо примітку, що в нас трактори були найсвіжіші, і зараз намагаємось, щоб нові заходили з максимально свіжим, скажімо так, терміном виробництва. І саме в такій комплектації з КПП 24/8 вже з ходозменшувачем, вони в нас тоді на той момент були перші, тому кому цікавий даний трактор, звертайте за номером телефону, який побачите на екрані. А ми продовжуємо далі робити ТО. Зараз будемо заливати мастило з трансмісії. Немає таких тракторів. Замінювач фільтра. Викручуємо заливну горловину і заливну пробку, яка виконана разом з шурчупом. Бачимо, стара олива залишилась посередині. Вливаємо оливу з трансмісії. В даному тракторі гідравлічне масло
окремо від трансмісії. Ось один і другий бок. І зараз разом знімемо фільтра на трансмісію, на коробку передач. Замінимо фільтруючий елемент. Встановлюємо фільтр на КПП. Замінили фільтра на трансмісію і новий фільтр на гідравліку. Заливаємо зараз оливу в трансмісію. Залишилося залити оливу в гідравліку 80 літрів і замінити оливу в передньому ведучому мосту. Тепер провіряємо рівень оливи в трансмісії після того, як ми залили оливу. На верхньому рівні закручуємо пробку. Олива в трансмісії замінена. Наступні наші дії – заливаємо оливу в гідравліку. Заливаємо оливу в гідравліку. Беремо 4 каністри. Доливаємо останні літри масла в гідравліку. Зараз ми провіримо у вікні рівень оливи. Пішли на ту сторону. Провіряємо рівень оливи у вікні. Рівень оливи в нас в нормі. Я ще літр-два долю, щоб було посередині. І все. А далі ми зараз будемо заливати оливу з переднього ведучого міста і бортових редукторів. Теж замінюємо оливу. Зливаємо оливу з бортових редукторів переднього ведучого моста. В районі літра масла, десь грам 800. Зливаємо оливу з другого бортового редуктора переднього ведучого моста. Набираємо оливу в шприці і будемо закачувати зараз переднє ведуче місто. Книжка пише 8 літрів оливи в переднє ведуче місто і по 800 мл бортові редуктора. А взагалі заливається по залину пробку, поки не побіжить із неї. Вона являється як контрольним отвором для рівня оливи. Зганяємо последній шприц оливи і закручуємо пробку. Зараз позаливаємо оливу в бортові редуктора. Ми завершуємо ТО. На нього ми потратили близько 2 годин. Це ТО-2. Замінили всі оливи в тракторі. І зараз ми будемо запускати двигун і дивитися, чи справно працюють всі системи трактора.
Запускаємо двигун, але перед цим зараз прокачаємо фільтр. Трактор працює відмінно, всі системи працюють. Тож, на даному тракторі технічне обслуговування завершили. Нагадуємо, наша сервісна служба також проводить після гарантійного обслуговування. Кому цікаво, звертайтеся за номером телефону, який буде у вас на екрані. Такі нові трактори 23-го і 24-го року виробництва скоро будуть у нас на майданчику. Тож, запрошуємо вас. Всім гарного дня. До побачення.